Електробезпека для наймолодших. Напередодні літніх канікул енергетики ДТЕК нагадали школярам правила поведінки з електроприладами. Розповіли, що таке струм та чим він може бути небезпечним. Показали, як відрізнити справні розетки і подовжувачі від поламаних. На одному з таких уроків побували наші журналісти. Станіслав – диспетчер Підгороднянського РЕМ. Та сьогодні він у ролі вчителя. Розповідає першому В про правила електробезпеки. Що таке електричний струм, чим він корисний, а коли його варто боятись. Так як ми профільна компанія, і ми являємося дуже відповідальною в плані того, що навіть наші наймолодші користувачі повинні знати правила безпеки, щоб вберегти своє життя і життя своїх близьких, друзів та рідних. Урок проходив у ігровій формі. Станіслав розповів першокласникам основні правила поведінки біля електрооб'єктів, що означають знаки на трансформаторних підстанціях і що робити, якщо на вулиці знайшли обірваний провід. А також наочно продемонстрував небезпечні прилади, які є у кожному домі. Ціла розетка. Ну що з нею не так? Чого ж вона скоче? Як думаєте, вона зламана? Можна не використовувати? Розетка, которая чуток подгорела на проводе, может тоже ударить током. Я даже когда-то видел такую розетку, ну, так она что-то бахнула как-то. Не ударила, но она испугала. Провода вот так вот висели тоненькие. Станіслав розповів і про свою роботу. Дозволив малечі примірити засоби захисту енергетиків. Пояснив, що без цього, а також без спеціальних знань, до електрооб'єктів краще не наближатись. Основні правила діти запам'ятали. Когда розетка, ну, провод висит, то надо быть от 8 метров. Мой брат вот так вот отверткой колотил и ударила током его. Еще не треба лазать в провода, которые оторваны. Еще нельзя мочи мокрыми руками в розетку. Цепляться. Нельзя зашнуровувати, дівчата вигрівати з розетки. Такі уроки дуже важливі для наших маленьких учнів, тому що діти постійно користуються електроприладами і вдома, і в школі, і по дорозі до школи, і від школи додому. Тому ми дуже вдячні за такий гарний урок. Я думаю, що після цього діти будуть більш обережніше користуватися електроприладами. Такі уроки спеціалісти ДТЕК проводять у всіх школах області. Програми розраховані як для початкових, так і старших класів. Цього навчального року про електробезпеку дізнались вже 38 тисяч учнів. Поліна Вегера, Олександр Моренко. Деталі.